Знову повідомляє нам за Телеграф, що нам запропонують міст до НАТО. Пане Олексію, здається так, що вже хотілося б якусь більш конкретну конфігурацію почути. Чи поки ми в умовах бойових дій із Путіним, це просто на загал нереально? Ми не почуємо, це нереально. Давайте проаналізуємо заяви останнього місяця, 2 місяців. Ми побачили чіткі сигнали з боку Вашингтону, з боку європейських столиць про те, що гарантій членства в НАТО в нас не будуть. У нас будуть красиві формулювання, у нас буде там міст до НАТО, сценарії, гарантії, обіцянки. Тобто гарантій не буде, буде багато красивих слів. Ми маємо бути реалістами того, що на саміті у Вашингтоні нічого принципового для України не станеться. Цей саміт не наблизить нас до членства в НАТО. Але для того, щоб компенсувати це для України, в нас є шанс отримати, як вже було анонсовано, низку нових систем протиповітряної оборони. І знову ж таки західні видання повідомляють про можливість прийняття рішення про виділення $40 мільярдів від країн-членів НАТО для України. Це для нас хороший, позитивний результат. НАТО – це наша перспектива, дуже далека перспектива. Ну і, власне, пройде певний період часу, і ми будемо дивитися, яка перспектива буде більш реалістичною. Тобто, з одного боку, є ризик того, що питання членства в НАТО може стати предметом такого торгу під час переговорного процесу з Росією. Очевидно, що це так і буде. Ну і з іншого боку, не забуваємо, що можуть бути інші ефективні союзи, про які ми повинні думати, які ми повинні розбудовувати, приймати участь. Я маю на увазі військові союзи. Зараз таких ефективних союзів ми не бачимо, але з часом все може змінитися. Так, з часом багато чого може змінитися. Ми ніколи не знаємо, що може за поворотом геополітичним очікувати дійсно. Але, пане Олексію, а якби, наприклад, от Штати і Німеччина не були такими обережними, можливо, ми б чули більше конкретику? Чи не здається нам, що є конкретні, хай і ключові гравці, які можуть стримувати, отак, побоюючись то розвалу Російської Федерації, то і ядерної зброї, чи ні? Чи це я якісь ілюзії собі придумала? Жодним чином ні, жодних ілюзій. Власне, в літературі є навіть такий жанр, який називається як битологія. Тобто, коли художні твори пишуть, виходячи з припущень. Якби, скажімо, там в 43-му році події розвинулись не так, а так. Якби було змінено рішення однієї людини, позицію однієї людини, хід історії міг би піти по-іншому. Дійсно, якби в 22-му році наші союзники проявили чіткість, рішучість, перше, у питаннях санкцій, не дозовано потрішки розтягнуто на роки, а жорсткий пакет санкцій, включно із СВІФТом в перші тижні війни, це могло б дати результат. Пакети зброї для України, звичайно, це дало б результат. Ну і, власне, я переконаний, що навіть анонси зброї і санкцій, я маю на увазі повний пакет, вони могли б змінити позицію агресора, ми отримали б мир вигідний для України, надзвичайно. Але з іншого боку, давайте дивитися чесно. Союзники в Україну не вірили. Вони давали нам 5 днів або тиждень, пане Олексію, дійсно, і казали, 5 тисяч шоломів буде інаф. Перепрошую, це військова логіка. Тут нам складно з вами цивільним оцінювати, але була також інша логіка. Західні партнери не довіряли Україні, тому що Україна була ненадійним партнером. От згадайте заяву українських високопосадовців близько 4 років тому, що ми переорієнтуємо вектори зовнішньої політики і нашим стратегічним партнером буде Китай. Це ж не я придумав. Не ви, було й таке. Керівник пропрезидентської фракції Давид Арахамія змінював вектори зовнішньої політики. Як можна серйозно ставитись до такого союзника, який дозволяє собі подібні речі? Питання боротьби з корупцією, питання реформ. Ви багато дослуховувались до наших партнерів? Трішки було, звісно. Щось виконували, тільки довго. І досить багато інших питань. Я скажу чесно, що я не виключаю, що в наших союзників до сьогодні залишаються такі питання. Яку Україну ви будуєте? Недаремно в західних медіа з'являються публікації про ризики для української демократії. Нам вказують пальцем на проблеми з свободою слова.
коли всіх загнали в формат єдиного марафону, і як результат цього призвезли до сплеску популярності телеграму і російських, і проросійських пропагандистських анонімних телеграм-каналів. І наші партнери говорять, ну як так можна, ви ж самі до цього довели. Плюс у вас проблеми зі свободою слова, у вас проблеми з демократією, у вас проблеми із політичним тиском на місцеве самоврядування. Знову ж таки, це не я говорю, це проблеми західних медіа. Це пишуть західні медіа. Ну, наші партнери чудово розуміють, що справа проти міського голови Чернігова, ну, всі ознаки політичної. Сумська справа, всі ознаки політичної. Остання історія з Мукачево з Андрієм Балогою, міським головою. Ну, перепрошую, коли ДБР говорить, що міський голова тиснув на міську раду, ну, це не потрібно бути юристом, це абсурдне формулювання. В нього що є кнопка тиску? І так далі. Може, не одна. Всі розуміють, що це справа з політичним підтекстом. Всі розуміють, що в період війни ведуться політичні ігри. І тому цілком природньо і цілком зрозуміло, що в нас недовіра з боку західних партнерів залишається. По-іншому не може бути. Там опозицію не відпускаємо, на мерів міст тиснемо і так далі. Ну, питання залишається. А що ж за ці політичні ігри? Що з ними робити? Якось посилювати політичну відповідальність? Відтак? Чи ми ж не можемо теж постійно ходити по колу, навіть попри те, що дійсно війна, але внутрішні проблеми ніхто не скасовував. Війна, ми не знаємо, скільки ще триватимемо, але якщо ми вже обираємо конкретні курси руху і до ЄС, і до НАТО, треба працювати над домашніми помилками і не заграватися? Ну, давайте в цьому питанні так більш чітко конкретизуємо позицію, щоб не було різночитань. Проблема з НАТО – це зараз не проблема України. Це проблема наших західних союзників, які не готові, які не хочуть ескалації, або які хочуть якнайшвидшого миру або перемир'я. Це от комплексна проблема неукраїнського походження, скажімо так. Але в разі, якби ми не демонстрували проблем з демократією, свободою слова, з розправою з самоврядуванням, з багатьма іншими речами, питань до України було б значно менше. І позиція наших партнерів була б не настільки жорсткою. Оце надзвичайно важливо зрозуміти. Тобто, якби ми себе демонстрували як країна, яка влада функціонує абсолютно логічно, немає спроби в ручному режимі керувати парламентом, керувати урядом, немає проблем з свободою слова, то аргументів в наших партнерів було б значно менше. І, можливо, були б інші формулювання, картина змінилася б, скажімо так. А далі припускати, які були б там механізми підтримки і всього іншого, це вже складно. Це вже більше з категорії пропущень. Що робити з політичними іграми? Негайно припиняти, тому що, власне, ми бачимо, що через ігри в нас дуже часто, навіть зривається прийняття рішень. Навіть ми можемо припускати, що окремі рішення гальмуються, приймаються не своєчасно, це рішення військового характеру. Наведу лише один приклад, який очевидний для всіх. Пригадайте, коли Кабінет міністрів вніс до парламенту законопроект про зміни до законодавства про мобілізацію. І коли ці зміни були прийняті? І скільки було І правок було більше, ніж чи 4, чи в 2 рази більше, якщо не зраджує мені пам'ять. Але розумієте, по-перше, проблема, що уряд вніс законопроект із затримкою на 1,5-2 роки, оце провина Кабінету міністрів. Це не можна пробачати. І внаслідок цього в нас фактично відбувся зрив мобілізації. В нас недовіра до мобілізації, в тому числі, що не було чітких правил гри. І питання номер 2. Законопроект тягнувся в парламенті півроку. Розумієте, шукали м'яких формулювань, щоб сподобатися електорату, щоб не образити ухилянтів, щоб не зробити, не дай Боже, різких рішень. Пізніше прийняли, наробили помилки і зараз вертаємося до формату більш жорстких рішень. І це показник того, як не повинні ухвалюватись рішення.
Це показник того, що треба приймати рішення, в тому числі непопулярні, а не грати з виборцями, тому що війна – це не час комусь подобатись, а комусь не подобатись. От я наведу ще один приклад. Для мене є незрозумілим, чому через кордон незаконно проходить. Ну от я маю в голові приблизну цифру, я навіть боюсь її озвучувати, скажімо так, величезна кількість чоловіків призовного віку через Тису, через Дністер, через гори. А вже і через поля, пане Олексію, вже й полями йдуть. По 5-7 тисяч доларів платять і полями йдуть, нове. Так, а чому йдуть? Тому що відповідальність виключно символічна. Адміністративна відповідальність, штраф 8 тисяч гривень. Розумієте, людина, яка платить 15 тисяч доларів провіднику через кордон, для неї 8 тисяч гривень – це ні про що. Це копійчані цифри. Я навіть зустрічав медіаприклад, це була офіційна інформація, що один чоловік 4-й раз платить штраф. 4 рази переходив кордон, його 4 рази ловлять, 4 рази платить штраф. Перепрошую, питання до уряду, парламенту. А ми не можемо криміналізувати цю статтю? Ми не можемо передбачити, що на період воєнного стану незаконний перетин кордону – це кримінальна відповідальність? Ну, на 100% не вирішимо проблему. Ну, принаймні на третину, на половину, на 2/3. Тобто це я говорю про речі, які очевидні для всіх, які на сьогодні просто не приймаються, в тому числі через політичні ігри. Пане Олексію, до ще одних політичних ігор, з вашого дозволу, у нас буквально 4 хвилинки залишається, але тим не менше. Байден каже, повідомляє нам Політіко і Reuters, що він нікуди не піде, не збирається, медичні показання в нього всі в нормі, і він буде йти до кінця. Інші медіа нам говорять про те, що Трампу тільки це на руку, він чекає, що Байден залишиться, і тут в них цілі сходяться. Але Трамп розраховує на те, що Байден не зійде з передвиборчої дистанції, бо буцімто саме в нього він може і виграти. Наскільки правильний і водночас небезпечний цей крок від Байдена? І для кого небезпечний? Для нас теж? От я людина, яка на фоні поважного віку Байдена достатньо там середнього віку, от я хочу сказати, що коли ти перелітаєш з Європи в Сполучені Штати, от на власному досвіді, або навпаки, різниця 8 годин в часі. І тому от насправді на другий день там ти сидиш в Вашингтоні на лекціях, і о 4-й годині ти просто засинаєш, тому що ця різниця просто колосальна. Тому Байден у своєму дуже поважному віці, який подорожує світом, який прилітає в Європу, на другий день працює цілий день в Києві, я вважаю, що він знаходиться в чудовій фізичній формі. Але він уже став заручником цих дебатів і цих розмов, які відбуваються навколо його віку і навколо його здатності чи нездатності виконувати президентські повноваження. І плюс команда Трампа в цьому постаралась, тому що ми не помічали, але впродовж останнього півріччя Трамп дуже жорстко критикував Байдена щодо слабкості здоров'я. От улюблена фраза Трампа – це риторичне питання до виборців. Скажіть, будь ласка, чи зможе Байден підняти шезлонг, чи не зможе? Ну, ми розуміємо, пластиковий шезлонг там буквально кілька кілограмів. Тому, власне, от політтехнологічно перебити цю тему, особливо після провальних дебатів, це буде фактично неможливо. І тому зараз от впродовж найближчих днів буде вирішене питання, чи буде у Байдена заміна на виборах. І я думаю, що зараз дуже в оперативному форматі штаби проводять фокус-групи, проводять соціологію і насамперед фокус-групи, щоб зрозуміти, що думає виборець і чи справді в Байдена залишаються шанси на перемогу. От поки що виглядає так, що ці шанси мінімальні, і я думаю, що в найближчі дні ми побачимо розв'язку. А сценарій будуть розробляти насамперед політтехнологи. Тому що от зараз дуже складно сказати, чи залишаються шанси на перемогу. Тому я думаю, що сценарій заміни, він цілком може мати місце. І тут уже навіть справа не в здоров'ї Байдена. Ну, зрозуміло, що своїх 80 він не прийде на дебати, не зробить стійку на голові. Ну, так працює і організм. Ну так, в принципі, думаю, що це і не надто потрібно, так. Але тут, до речі, або політтехнологи придумують цікавий сценарій, або тоді заміна. Наостанок кілька слів. От свого часу була схожа історія з Олександром Омельченком, який балотувався на виборах Київського міського голови, і якому опоненти почали закидати: от у вас вже вік, ви вже старший чоловік. Він прийшов в інформаційне агентство «Уніан», і що він зробив? Він зробив стійку на голові, для того, щоб зняти всі питання і показати, в якій він хорошій фізичній формі. Тому я не виключаю, що ми можемо побачити і розв'язку от такими вдалими оригінальними кроками політтехнологів.
або ж заміну, або ж зміна стратегії виборчої кампанії. Ну, нам з Києва складніше ці речі коментувати, тому що, от, власне, ми не відслідковуємо кожного дня, але кампанія побудована цікава. Я думаю, що вихід із ситуації є. І я надаремно нагадував цей приклад з перельотом, тому що Байден пояснював, що він літав по світу, повертався з Європи, і різниця в часі. Якщо він спроможний літати і витримувати 8-годинну різницю, причому регулярно, це означає, що він в непоганій формі, і тому можемо чекати навіть політтехнологічні несподіванки, які можуть в тому числі і поламати кампанію. Які навіть і без ставання на голову можуть щось перевернути догори дригом. Дякую вам дуже, пане Олексію. Спасибі за вашу аналітику, за те, що час знаходите. До наступних зустрічей. На все добре. Дякую. Олексій Кошель, політолог, був разом із нами.